Більше 30 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Ворог не полишає спроб прорватися на Куп'янському напрямку. На сусідньому Лиманському 5 атак ворога. Росіяни продовжують наступ в районі Авдіївки та Мар'їнки. Гаряче і на Запорізькому напрямку. Сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. За даними Генштабу, мають частковий успіх північніше Копані та північніше Новопрокопівки. Наступальні дії тривають і неподалік Бахмуту. Ну, а детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема і в районі Бахмута, говоритимемо із Іллею Євлашем, начальником прес-служби Східного угруповання військ. Пане Ілля, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, студія «Героям слава». От Інститут вивчення війни напередодні повідомив, що сили оборони досягли успіхів на схід від Андріївки, що вони просуваються до залізниці в районі Кліщеївки. Що вам відомо, що ви можете розказати про оперативну ситуацію там, ну і загалом на південь від Бахмута на цей момент? Так, на Бахмутському напрямку нам вдалося на різних напрямках просунутися від 100 до 300 метрів за минулу добу. Зокрема, також противник продовжує намагання відбити втрачені положення поблизу Андріївки. 10 бойових зіткнень відбулося, в ході яких нам вийшло ліквідувати майже 170 окупантів, ще 5 здалося в полон. Противник не полишає своїх спроб відбити свої втрачені положення, використовує активну артилерію, танки, міномети, також застосовує авіацію. 433 рази він готив по позиціям Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Також двічі використовував свої авіаційні підрозділи. Нам вдалося знищити низку різних артилерійських систем, серед яких і МСТА-Б, Д-20, Д-30 гармати. Також знищили 4 FPV-дрони та ще 2 склади з боєприпасами. Ну, от десь приблизно така ситуація. Зараз ідуть важкі бої. Ситуація залишається напруженою, проте контрольованою силами оборони України. От ви згадували, зокрема, і про танки, і командувач сухопутних військ Олександр Сирський днями виклав відео знищення 6 російських танків на Бахмутському саме напрямку протягом одного дня. Чи можемо ми казати про те, що ворог робить ставку от саме на масове застосування танків на цьому напрямку? Зокрема, останнім часом він тільки на це ставить ставку. Навіть більше того, якщо ми зараз перейдемо до Лиману-Куп'янського напрямку, то за 4 дні підрозділ протитанкова рота 66-ї окремої механізованої бригади знищила 25 броньованих машин, а саме танків. Я підкреслю, 25. Це, ну, ще раз свідчить про те, що противник не змінив своєї тактики. Він продовжує лобові такі зіткнення, м'ясні штурми, в тому числі і залізні штурми, якщо можна так сказати. Кидає в лобові атаки все, що в нього є в наявності. Проте ми вже готові до такого розвитку подій. Як бачите, досить ефективно відпрацьовуємо по ним. А чи відомо, що саме це за танки? Це якісь новітні їхні танки, чи більше все-таки стара? Т-72. Ага. І бувають прориви Т-90. Ага, тобто трапляються різні, так? А чи бувають якісь танкові бої, я не знаю, на кшталт як... Звичайно, ось, постійно так? Бувають. Із застосуванням також на наших західних зразків озброєння танків «Леопард», «Леопард-1», «Леопард-2». Також вони досить ефективно себе зарекомендували на фронті, проте ми використовуємо їх тільки вже за необхідності, коли впевнені в тому, що противник буде однозначно уражений та не нестиме це загрози для нашого особового складу, для наших танкових підрозділів в тому числі. Тобто, звичайно, танкові бої відбуваються і використовуються також і наші танки Т-72, Т-64, там і інші модифікації. Тобто, застосовується вся наявна лінійка озброєння, яка в нас є, і відповідно до тих обставин тактичних, які склалися. Тобто можемо говорити про певний якийсь паритет, так, в цьому плані? Ну, звичайно, про паритет говорити нам складно, оскільки у противника значно більше і техніки, і живої сили. Проте, за рахунок нашої високої мобільності, планування, вже досвіду, який ми маємо, оскільки, наприклад, ця ж нова 25-та армія, яка зайшла на Лиману-Куп'янський напрямок, у них немає ще бойового досвіду, такий, який вже мають наші бійці. Звичайно, що, ну, якщо так порівнювати, то десь 1 до 5, 1 до 7 вартує один наш обучий
навчений військовослужбовець до їх ненавченого. Це дуже важливо розуміти, як тобі поводитися під час обстрілу, що тобі, що ти маєш робити. Дуже важливо розуміти, куди стріляти, як стріляти. І коли немає цього мандражу, так людина зовсім по-іншому себе веде, що звичайно відображається на веденні бойових дій. Так само і в танкових боях, коли екіпаж не навчений, коли він виїжджає на старій техніці, яка не оснащена спеціальними засобами, як тепловізійними, нічного бачення, там і різними прицілами, то звичайно, що такою технікою складніше управляти. Вона дуже часто може бути без динамічного захисту, що підвищує її враження нашими засобами протитанковими, та відображається на веденні бою в цілому, взагалі, противником на цих броньованих машинах. На північ від Бахмута ми бачимо, що певний час уже там лінія фронту стабільна. Чи є якісь зміни там в оперативній обстановці? Зараз там продовжуються бойові дії інтенсивні. Противник продовжує застосовувати контрнаступальні свої підрозділи на цьому напрямку, аби не дати нам розвинути наш наступ, не вийти на оперативний простір та не звільнити цей фланг. Він застосовує всі свої наявні сили та резерви, оскільки розуміє, що втрата цього флангу ще може обернутися для нього досить різними наслідками. Тому зараз там ми вживаємо всіх необхідних заходів, аби максимально завдати ураження противнику та просунутися вперед. Пане Ілля, от британська розвідка зазначає, що росіяни повертають колишніх вагнерівців в район Бахмута. Ви вже коментували цю тему, але вони кажуть, що вони там йдуть туди не стільки в якості штурмовиків, так би мовити, м'яса цього штурмового, скільки в якості фахівців, знайомих з нинішньою лінією фронту, з українською тактикою. Наскільки оцей їхній досвід може становити проблему для наших сил оборони? Так, як я і казав, вони йдуть на інструкторські посади, це поодинокі випадки. Проте, ну, звичайно, що їх досвід може стати цінний в нагоді для окупаційних сил, оскільки вони вже знайомі з місцевістю, знають приблизно наші дії, наші спроможності. Тому, звичайно, що вони можуть щось розказати, але реально, поки ти особисто на своїй власній шкурі не відчуєш ці бойові дії, не побудеш під обстрілами, то, звичайно, що це... Ну, зовсім не те, чого можна бажати. Тому ми будемо виявляти і наносити ураження. Ми вже, в принципі, підтвердили неодноразово, що ми можемо працювати з будь-яким ворогом, знищувати його. І той же Вагнер був розбитий нашими силами оборони. І зараз він ось повертається такими залишками, да, рештками недобитими. Побачимо, але в цілому, насправді, це вже не сильно нас здивує, оскільки ми вже мали справу з різним противником. Ми будемо нищити їх і далі. Зрозуміло. Щодо ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку, ви її нещодавно назвали найдинамічнішою, особливо так. В районі там Макіївки, це одне з сіл небагатьох на Луганщині, які контролює саме Україна. Яка ситуація там? Що там відбувається? Ситуація там продовжує залишатися динамічною. 774 обстріли за минулу добу зафіксовано на цьому напрямку. Це, в принципі, один із рекордних таких показників, які ворог застосовує свою техніку різну, як і міномети, так і танкові підрозділи, свою артилерію, як реактивну, так і ствольну. Застосовує також і FPV-дрони, стрілецьке озброєння. Тобто все наявне, що в нього не є, він зараз активізувався, продовжує наступальні свої дії. Зокрема, 14 бойових зіткнень відбулося за минулу добу, проте всі вони були відбиті. Як я раніше наголошував, що у нас там проведена потужна інженерна підготовка, зроблені досить ґрунтовні фортифікаційні загородження, мінно-вибухові загородження, які унеможливлюють прорив противника на цьому напрямку. Звичайно, що наші хлопці роблять все можливе і неможливе на цьому напрямку. Вони тримають удар на собі під шквальним і артилерійським, і авіаційним вогнем. Вони не дають противнику прорватися, працюють дуже добре. Хочу відзначити і підрозділи нашої армійської авіації, тактичної авіації. Наші льотчики роблять неймовірні справи, постійно виявляючи та вражаючи противника, працюють в інтересах різних наших підрозділів. Тому всім спільно разом об'єднавши спільними зусиллями, нам вдається давати відсіч навіть значно переважаючому противнику, як в живій силі, так і в техніці. Якщо говорити про ситуацію далі на північ, ближче до Куп'янська, от там росіяни в своїх пабліках днями скаржилися на невдачі, зокрема поблизу Синьківки. Що там навколо Куп'янська відбувається зараз?
Противник там закумулював також свої підрозділи, зокрема там є підрозділи «Шторм-Зет» і інші також їх війська. Вони намагаються пробитися до цього населеного пункту, оскільки, звичайно, вони хочуть і нашкодити нам, перерізавши там постачання, оскільки там знаходиться залізниця. Ну і для них це також важливо, оскільки це також додатковий їхній логістичний хаб, який може використовуватись також для забезпечення їх військ. Так, там зараз також напружена динамічна ситуація, проте ми триваємось і не даємо противнику прорватися вперед. До речі, буквально сьогодні, здається, Інститут вивчення війни, вони оцінили сили росіян там навколо Куп'янська, і вони вважають, що їм не вдасться там прорвати фронт. Ви погоджуєтеся з такими висновками? Ну, це те, про що я казав, що резерви кинути завчасно, і всі ці військові, яких вони, так звані, яких вони зібрали, вони не мають належного досвіду і достатньої підготовки. Звичайно, що наші сили готувалися, і ми вже за більше ніж рік ми всі дуже сильно навчилися і знаємо майже всі варіанти розвитку подій. Наше командування постійно працює на фронті, і наші захисники, командири на місцях, вони вже зіштовхувалися з різними ситуаціями, які, звичайно, вже навчили та дали досвід. Тому ми маємо всі необхідні засоби, які нам дозволять стримувати противника. Звичайно, ми потребуємо більше снарядів, перш за все 155-го калібру, більше стволів різних, аби ми могли давати відсічі, перемелювати цей весь непотріб, який суне зі сторони Росії, і подальшому контратакувати і звільняти нашу землю. Наприклад, хочу підкреслити, що ми знищили за минулу добу 1-2 С-4 «Тюльпан», потужну установку, також знищили їх зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10» та завдали удару по станції відеоспостереження «Муром-М», яка виявляла та доповідала про наші цілі. Так, вона повідомляла особовий склад про людей, там техніку, яка використовувалася силами оборони України. Також ми знищили за минулу добу на цьому напрямку 7 танків, серед яких один Т-90. Противник продовжує застосовувати такі лобові атаки, але наражається на дуже щільний, шалений спротив наших військ і, зазнавши втрат, відходить назад. Пане Ілля, от ви зараз розповіли про роль, зокрема, артилерії і про те, що потрібні снаряди 155-го калібру. Але зараз також говорять багато про значення дронів, зокрема, ударних дронів. Наскільки активно росіяни їх там використовують? І на чиєму боці в цьому плані зараз перевага? У кого більше цих ударних дронів, можливо, у нас чи у них? Звичайно, що дрони зараз – це один з найключовіших таких способів ведення війни, як і у нас, так і противник їх також інтенсивно застосовує. Проте, звичайно, що дрони – це не панацея, на кожну таку, скажімо, озброєння є своя протидія – це реби, які також противник використовує. У них є різні окопні реби, там стрижі, наприклад, або різні станції радіоелектронної боротьби, які подавляють сигнали, приглушають, і вони заважають і роботі наших реб. Так само і ми з ними боремося, ми завдаємо по ним вогневого ураження. Обірвався у нас зв'язок. Ну, в принципі, ми з'ясували всі деталі, які хотіли з'ясувати. Я нагадаю, до нашого ефіру долучався Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ.